Фільтри для промислових підприємств, кондиціонування та вентиляції пропонує компанія «Гармонія Технофільтр». Асортимент продукції найширший. Замовники зможуть знайти фільтри будь-яких конфігурацій та розмірів. Компанія-виробник «Гармонія Технофільтр» забезпечує якісними, надійними та витривалими фільтрами підприємства металургії, хімічної, харчової, деревообробної промисловості. Фільтри рукави різного ступеня очистки, жироловлювальні фільтри, фільтри для рідин та повітря. Є один новий вид, це серветка фільтрувальна до фільтр присів, 2 на 2,5 метри. Це найбільша серветка, яку ми поки що знаємо. І зараз фільтри приси стали використовувати на стічних, ну там, де стоки промислові підприємства. Можна не робити великі там поля відстійники. А на фільтр пресі цей мул віджимається. Матеріал для виробництва фільтрів компанія «Гармонія Технофільтр» використовує кращих вітчизняних та зарубіжних підприємств. Спеціалісти компанії вникнуть в усі ваші потреби та виконують вчасно будь-яке замовлення, навіть якщо фільтр нестандартних розмірів. «Гармонія Технофільтр» – ми робимо світ чистішим.